його вишиванку, друзі, продали на аукціоні за 100 тисяч доларів. Благодійні торги відкрилися у Вашингтоні, ну і там з молотка пішла оця вишиванка, ця сорочка, яку президент України одягав на день вишиванки та записав у ній відеозвернення. Це, власне, ляна сорочка кольору хакі, має пастельні такі ось орнаменти у вигляді дубового листя. На сайті бренду вона оцінюється у 3200 гривень, ну а продати їй вдалося за 100 тисяч доларів. Кошти підуть на допомогу українській армії, цивільним, а також, звичайно, на відновлення українських міст.